Вітання всім нашим глядачам. 23 травня на календарі в ефірі програма «Час». Підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Закарпаття у воді. Паводкова ситуація. Засідали. Сесія обласної ради. Вирішували. Сесія районної ради. Приєднатися до ЗСУ. Військовий резерв. Патріотичний концерт. Армія з народом. За минулі дві доби на Закарпатті випала місячна норма опадів. Левова частка дощу в ніч на четвер пройшлася по території басейну річки Уж, Великоберезнянський, Перечинський та Ужгородський райони. Рівень води у водоймі перевищив історичний максимум 1998 року. Вода продовжує підніматися. Найгірше те, що в найближчі години очікується нова хвиля опадів, яка йде на Закарпаття з боку Словаччини і Польщі. В епіцентрі стихії знову опиняться Перечинський, Великоберезнянський та Ужгородський райони. Ґрунт зараз зволожений, уж і притоки повні, тому очікуються надзвичайні ситуації – локальні селі і суви, вихід річок із берегів і підтоплення населених пунктів. У зоні особливого ризику – села Турянської долини, Тур'я-Поляна, Порошково, Тур'я-Пасіка, Тур'я-Ремета, Сімер, а також села Ужгородського району, нижче по течії Ужа. У більшості населених пунктів немає захисних споруд через особливості гірського ландшафту, тут відсутні заплави, що посилює ризик підтоплення. Під загрозою часткового підтоплення також міста Перечин та Ужгород, правобережжя. У межах Ужгорода підйом води очікується вище рівня паводка 1992 року, коли значна частина правобережжя була залита водою, а деякі старі будинки обвалилися. Частково підтопило й дорогу державного значення Мукачево-Рогатин. Автомобільний рух обмежено. Автобусні маршрути перенаправлено через місто Іршава, село Раковець з виїздом на автомобільну дорогу села Вільхівка та у зворотньому напрямку. Можлива затримка руху і несвоєчасне виконання рейсів, а тому всіх пасажирів просять зрозуміти поставитися до ситуації. І ще про одну надзвичайну подію перед обідом у Воловці трапився трагічний інцидент. Місцевий школяр, пішовши на перерві зі школи подивитися на річку, рівень води, в якій різко піднявся, внаслідок паводка впав у воду. Швидка течія підхопила його і понесла геть на очах людей. Очевидці викликали рятувальників і самі намагалися врятувати дитину, але, на жаль, без успіху. Близько 13 години до оперативно-рятувальної служби Закарпатської області надійшло повідомлення про те, що у річку Вича у межах селища міського типу Воловець впала 10-річна дитина. За попередньою інформацією, це хлопчик, він є мешканцем селища міського типу Воловець, 2009 року народження. Наразі для його пошуків залучено, окрім місцевого населення, ще й працівників поліції та рятувальників 11-ї державної пожежної рятувальної частини. Вони здійснюють обстеження і у подальшому, якщо з'явиться якась додаткова інформація про місце знаходження дитини, ми повідомимо додатково. В Мукачеві також рясні дощі далися в знаки. Рівень води у Латориці піднявся до критичного, а зливова каналізація не встигає справлятись з такою кількістю води на дорогах. Далі мої колеги. Це унікальні фото повені 1958 року. Тоді рівень води у річці Латориця суттєво піднявся. Налякані містяни спостерігають за водною стихією. А це кадри сьогодення. Зараз ми стоїмо біля річки Латориця. Вода, як видно, піднімається до самого мосту. Спортивний майданчик, який розташований на березі річки, знаходиться у полоні води. Вода вже затопила берег річки і продовжує підніматися. Деякі жителі міста побоюються повторення сумних подій 1998 року. Ми ж всі тут пережили в центрі, коли ходили по такій воді. Дуже багато води, вже все затопило, всі майданчики. Боюся, щоб не витекло на вулиці, щоб не ходили по воді. Збунтована річка, яка підбирається до мосту, привертає увагу мукачівців. Але люди кажуть, поки небезпеки не бачать. Я помню, було більше води, тому і дамбу цю построїли. Через погано працюючі, а де-не-де і взагалі відсутність ливневих систем, підтоплюють двори, дворогосподарства та окремі вулиці в Мукачеві. В соцмережах містяни викладають світлини та відео, зняті на телефони. На цьому фото дворогосподарство одного з жителів району Паланок. А ці кадри відзняті на вулиці Окружній. Таких вулиць в Мукачеві дуже багато. Це не тільки околиці міста, але й середмістя. Пасаж, Зелений ринок та центральні вулиці. На Зеленому ринку, зокрема зранку, після зливи, кажуть люди, неможливо було навіть перейти дорогу. Дівчата жалілися, тут була повна вода така, аж до самого дверей почти.
Там вони визивали водоканал, вони викачали, ну що, система забита, та й вона тримається. Ну що зробимо? Природою не поспориш. Багато води паде зверху, та й все, та й вона забивається. Все залежить від природи, від людей. Люди теж захаращують, закидають у мусор всякий. Бумаги, бутилки, так, я прошлий раз подивилася, тут є дирка така, що стікала туди вода. Вона вся була забита, і бутилки пусті, пластмасові, і кульочки. І якщо такі калюжі – наслідки забитої зливної системи, то ці кадри, які відзняли обурені батьки дітей, що відвідують дитячий садок номер 18 в Мукачеві, свідчать про відсутність сливневки. Свій пост дописувачка Фейсбук підписала наступним чином. Просимо Мукачівську міську раду звернути увагу на садок номер 18. Цікаво, як наразі батькам вести своїх діток у дитячий садок, а вихователям іти на роботу. Мабуть, варто передбати човен, а на діток одягнути рятувальний круг. Скільки ще буде продовжуватись така ситуація біля садочка? Хто відповідальний за це? Я йду з двома дітками, та мені треба вибирати, кого нести на руках. Нагадаю, така ситуація з підтопленими вулицями в Мукачеві відбувається кожного разу під час сильних злив. Місцеві переконані, боротися з наслідками важче, аніж попередити ці підтоплення та привести до ладу ливневі системи міста. І до уваги жителів Мукачева. У зв'язку з підтопленням лівого берегу річки Латориця водопостачання від водозабору чи Надієво буде здійснюватися згідно з затвердженим графіком. З 6 до 10.00, з 12 до 14, з 18 до 22.00. Детальніше з інформацією можна ознайомитися на сторінці ММКП «Мукачеводоканал» у соціальній мережі Facebook. На Берегівщині ексгумували тіло молодої полісменки Катерини Карнаухової, яка загинула у травні минулого року. На експертизі наполягли родичі померлої. Нагадаємо, дівчину 19 травня 2018 року шпиталізували у реанімаційне відділення лікарні, де вона за 3 дні, не приходячи до тями, померла. Рідні Катерини стверджують, що незважаючи на численні травми, що свідчили про насильницьку причину смерті, крововиливи, садна, зірвані сережко та шиньйон, очевидні ознаки сексуального насильства, місцевий патологоанатом причиною смерті назвав хворобу. Натомість незалежний експерт з Ужгорода, якого викликав батько, підтвердив насильницький характер смерті Катерини. Родичі загиблої і передусім батько звинуватили місцеву поліцію у блокуванні об'єктивного розслідування через очевидну причетність до злочину представників поліції. Ми стежимо за перебігом цієї справи і обов'язково повідомимо про результати експертизи. На Рахівщині внаслідок ДТП, в яку потрапив рейсовий автобус, загинув пасажир. Сьогодні, 23 травня, близько 14.30 в селі Лазищина Рахівського району на автодорозі Рогатин-Мукачево перекинувся автобус Івано-Франківськ-Мукачево. На місце виїхала група рятувальників та екстреної медичної допомоги. За попередніми даними, постраждало 4 пасажирів, один із котрих – 41-річний чоловік – помер. Причина аварії поки невідома. Дорога тут суха, дорожні покриття в хорошому стані. Обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. Офіційна газета Українського кабінету міністрів опублікувала указ президента Володимира Зеленського про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України та призначення позачергових виборів. Отже, він уже набув чинності. Документ з'явився у випуску за 23 травня. Як мовиться в указі, відповідно до Конституції, Володимир Зеленський постановив припинити дострокове повноваження Верховної Ради України 8-го скликання. Крім того, він призначив позачергові вибори до українського парламенту на 21 липня 2019 року. Починаючи з завтрашнього дня, з 24 травня в Україні стартує виборча кампанія. Про це заявила голова ЦВК Тетяна Сліпачук. Офіційна позиція ЦВК полягає в тому, що сьогодні, 23 травня, після опублікування закону про дострокове припинення повноважень Верховної Ради і призначення позачергових виборів, виборчий процес позачергових виборів народних депутатів починається з наступного дня після опублікування. Під адміністрацією президента Володимира Зеленського прийшла акція протесту. Її учасники вимагали від гаранта та його команди пояснень щодо ймовірного референдуму, на який буде виставлено питання мирних переговорів з Росією. Серед протестувальників були, зокрема, й родичі загиблих у війні на Донбасі,
Активісти принесли під адміністрацію новообраного президента портрети українських бійців, яких вбили на Сході. Щоб нагадати, з вбивцями домовлятися не можна. Гарант все ж таки зустрівся з протестувальниками. Володимир Зеленський пояснив, що під референдумом він мав на увазі законодавчу ініціативу. Він говорив про опитування, завдяки якому хоче з'ясувати думку населення. Волонтери запропонували президенту змінити слово «референдум» на «опитування», якщо він таким вважається. Але, на жаль, Зеленський сказав, що поки цього зробити не може, бо саме референдум є прописаним у його програмі. На сайті президента зареєстрували електронну петицію за відставку президента Володимира Зеленського. І вона вже зібрала необхідну кількість голосів. Автор петиції Максим Безрук відзначає, що голосування за Зеленського у більшості своїй було протестним. І насправді чинний президент не має підтримки 73% виборців. Ваша особа зовсім не об'єднує більшість українців. Ви консолідували протест, не даючи конкретних обіцянок і політичних орієнтирів. Однак тепер, після обрання і інавгурації, ви не можете не мати конкретного шляху. І перші ж ваші заяви та дії розчаровують ваших виборців, розбивають цю тимчасову ситуативну народну консолідацію. Йдеться в тексті петиції. Чи розгляне її президент? Питання. Сьогодні в Ужгороді пройшло засідання обласної ради. Звичайно, що найбільше уваги приділили паводковій ситуації в регіоні. Про прийняті рішення знають мої колеги. Позачергове засідання сесії обласної ради депутати розпочали з розгляду питання паводкової ситуації в області, адже вже другу добу жителі краю страждають від підтоплень. На території області підтоплено 31 житловий будинок, 71 дворогосподарство, 818 гектарів сільського угідь, 170 гектарів пасовищ, пошкоджено мостові переходи та зруйновано 650 метрів берегоукріплень. Якщо ще вчора топило райони біля річок Теребля, Боржава, ріка, вночі з берегів вийшов Уж. У гірських населених пунктах офіцери не повисли вчора турички, річки, світла немає і не знаємо, коли було там наваляло. І така ж ситуація майже по кожному району нашої області. Сьогодні я прошу вас, і я знаю, що в залі така ж думка є, звернутися до Кабінету міністрів України, можливо, ще до якихось органів, про те, що виділити, допомогти нам зараз вирішити проблему. Депутати кажуть, масштаби проблеми – наслідок систематичного недофінансування протипаводкової програми ТИСА. Ночі були покинуті господарства. Сьогодні найчастіше просто екологічна катастрофа. Рішенням сесії обласні обранці проголосували про перерозподіл коштів. Зокрема, у резервний фонд області виділили 2,5 мільйона для робіт надзвичайників. Відправили і звернення до Кабміну. Також ми проголосували звернення до Кабінету міністрів щодо визнання як надзвичайна ситуації сьогоднішньої паводкової хвилі і виділення коштів для компенсації населенню їхніх втрат, які вони зараз несуть. Питання про звіти голови ОДА та головного дорожника області депутати вирішили перенести на наступне засідання, а звернення з приводу закону про мову відправили до Кабміну. Оголошую 15-ту сесію обласної ради закритою. Сьогодні відбулося чергове засідання Мукачівської районної ради. Розглядали питання про внесення змін до програм, які прийняли минулого року, та про зміни до бюджету. Найбільше обговорень викликали питання освіти, медицини та тарифів на послуги з вивезення та захоронення твердих побутових відходів. Більше у наступному сюжеті. Чергове засідання Мукачівської районної ради розпочали з привітань іменинників. Після неофіційної частини перейшли до обговорення нагальних питань, які попередньо розглянули на профільних комісіях. Переважно під час засідання розглядали питання змін до програм, які прийняли минулого року, та говорили про зміни до бюджету. Ми вже прийняли в грудні місяці бюджет. Перша сесія у нас була після бюджету, це в лютому місяці виділялися кошти. Зараз у нас було певне перевиконання, і ми змушені ці кошти направити, тому що де літо. Також розглянули питання розподілу коштів до програми медицини. Перше, що ми із 650 тисяч, ми їх розділили так, щоб забезпечити ці три програми. Це онкологія, лишили 250 тисяч, паліативна 80 тисяч і 320 ми направили на інсулін. Питання освітянських програм викликало жваве обговорення. Питань багато, але начальниці управління освіти, молоді та спорту, яка б дала на них відповідь, у залі не було.
Ми на прошлого року виділяли кошти для чого? У нас газ дорогий і на альтернативне опалення котельні. Де ці котельні? У мене питання, де ці котельні? Це наші кошти. От ми тут на комісіях кожну копійку ділимо. І Вікторія Юрійовна просить на лікування. Ми хворим не передбачили. Ці котельні не працюють. Яке питання прошлого року зроблений спортивний майданчик у Макарі? Яке питання? Хто буде передбачати звертатися з покриття? Ці питання треба вирішувати. Вона з понеділка по п'ятницю на лікарняному, п'ятницю закриває, а понеділок стає наново. Іде розрив. І є чітко визначено, що вона 3 місяці на лікарняному. Запити я направив і в поліклінічне відділення, і в ЦРЛ, де дістали відповідь. ЦРЛ вона не лежала, це коли місяць було на лікарняному. А в поліклінічному відділенні стояло на обліку. У ході обговорень прийняли рішення створити комісію з питань виконання нелегованих повноважень. В тому числі там і по перевезенню учнів, харчуванню учнів, по забезпеченню цими підручниками, іншими питаннями, партами, комп'ютерами і так далі. Перевезення, казав я вже, учнів, різні питання, які виконує управління освіти. Комісія депутатська, яка є освітянська. І по бажанню, якщо хтось хоче з депутатів ще додатково, він має право бути там. Також ухвалили рішення щодо встановлення розміру тарифів на послуги з вивезення та захоронення твердих побутових відходів. Рішення по тарифів обговорювалося на комісіях. Всі розуміють, що треба приймати це, тому що ми очистили район від сміття. Більш-менш він вже чистий. В прес-центрі Закарпатської ОДА пройшов брифінг, присвячений результатам комплектування та підготовки резервістів оперативного резерву, ролі, повноважень, завдань та напрямків роботи Ради резервістів щодо розвитку військового резерву. Тетяна Синько далі. На службу в резерві на Закарпатті тільки за півроку добровільно контракт підписали близько 180 осіб. Це більше 50% від тієї кількості, кого повинні призвати. До прикладу, в Виноградові 4% осіб – жінки, які прийшли до військових частин. У завдання резервіста входять теоретичні та практичні навчання. Також вони повинні своєчасно з'являтись до місць виконання обов'язків. Військово зобов'язані, особливо хто заключив контракт, а хто планує заключити, вони визиваються на ці заходи. Вони проводяться практичні стрільби, проводиться тактична медицина, інженерна підготовка, тактична підготовка, тактико-спеціальна підготовка. Резервістами є переважно колишні військовослужбовці, також це військовозобов'язані громадяни, що ведуть цивільний спосіб життя. Також вони поділяються на 2 групи – запас першої та другої категорії. Зокрема, до запасу першої відносять військовиків, які пройшли військову службу та мають військово-облікову спеціальність. До другої категорії відносять військовослужбовці, які такої не мають. Мета військового резерву – зберегти рівень військової підготовки. Щоб не втрачати цей досвід, людина приписується або до одної частини, в якій він служив на той посаді, для того, щоб йому було зручно, ну, і якщо він приписаний до військової частини, він уже в іншу частину не може бути призваний. Окрім того, резервіст отримує фінансове забезпечення, як і військовикам, за дні виконання служби, та при потребі проходитимуть службу на Закарпатті. Пробув він 2 дні на зборах, от загальна зарплата 10200, із цих 10200, відповідно, за 2 дні йому мають заплатити таку-то суму, відповідно до проведеного часу. Виплата одноразової грошової винагороди у разі укладання контракту на службу в резерві. Захищаючи найважливіші об'єкти місцевого значення, обласного, регіонального або при потребі державний кордон. Підписати контракт може кожен охочий віком від 18 років. Мінімальний термін служби у резерві – 3 роки. Сьогодні в Україні своє професійне свято відзначають морські піхотинці, члени одного з найбоєздатніших родів військ у державі. Свято започатковане у 2014 році, адже саме цього дня у 1918 році гетьман Скоропадський видав указ України по морському відомству про початок формування бригади морської піхоти у складі 3 полків для несення служби. Всіх причетних зі святом. Армія з народом. На Закарпаття приїхав військово-музичний центр сухопутних військ ЗСУ. Музиканти планують дати низку концертів у кількох містах області. На одному з таких вже побували наші журналісти, тож далі більше.
концерт з піснями, танцями та за участю військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України відбувся у місті Свалява. «Армія з народом» – саме таку назву має всеукраїнсько-патріотичний мистецький проект. Через музичну культуру і мистецтво загалом військові намагаються стати ближче до цивільного населення та пропагувати військову службу в Збройних силах України. Загалом проект, ну, ми його придумали так, як засіб комунікації Збройних сил України з цивільним суспільством. У нас беруть участь 5 колективів, провідних військово-музичних колективів, військово-музичні центри сухопутних військ, які сьогодні буде давати концерт, виступ тематичний такий. Крім того, центри військово-музичного мистецтва повітряних сил і військово-морських сил. Військовий оркестр військової академії міста Одеса і заслужений академічний зразково-показовий оркестр Збройних сил України з міста Києва. На Закарпаття з концертною програмою приїхав саме військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України з міста Чернігова. Ми представляємо, перш за все, Збройні сили. Якщо що це відображається в концертній програмі, в нас є твори патріотичного спрямування, от є твори українські, народні, є твори популярні українські, але в нас повністю весь репертуар український, скажімо так, україномовний. І саме цим проєктом ми показуємо, що армія і народ – це єдине ціле, і не буває народу без армії, а в народі армії також, якщо її немає, то це ми вже знаємо, до чого може призвести. Долучились до проекту «Армія з народом» і представники Закарпатського комісаріату. Знайомити наше підростаюче покоління з традиціями українського війська. Олександр Тимнов, зокрема, показав, що включає в себе пайок військового. Сніданок включає в себе каша гречана з яловичиною. Паштет. Може бути не тільки гречана, може і інша каша бути. Паштет печінковий. Кава натуральна, розчинна. Цукор. Волога серветка. Представили тут також і зброю. Це протитанкові ракети. Раз, два, три, вони різного калібру. Це ручні гранати РГТ-5 і Ф-1. Це запали до них. Вся зброя представлена тут, є учбовою зброєю. Наразі ми користуємося цією всією зброєю і в АТО, і в загальному кругу на теперішній момент. Є нові зразки озброєння, нові зразки зброї, котрі надходять зараз у Збройні сили України. Проект «Армія з народом» будуть реалізовувати протягом 2019-2020 років. За цей час військові планують дати близько 200 концертів у всіх 24 областях нашої держави. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск 23 травня, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Стихія вирує, ситуація з підтопленнями. Греко-католицькі святині, церквами Закарпаття. Наразі це все. Дякую всім за увагу. Побачимось на М-студіо.